В середині травня до Сум візитував відомий український виконавець і композитор Дмитро Шуров. Він же – піанобой. Приїхав на запрошення заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака, аби взяти участь в благодійному аукціоні та допомогти зібрати кошти для сумських вояків, які зараз захищають нашу державу. На це, каже піанобой, відмовити не зміг. Але перша зупинка артиста на сумській землі – музей знищеної російської техніки. Дмитро уважно слухає Володимира Біцака, який проводить екскурсію та паралельно розповідає про оборону Сум у перші дні повномасштабного вторгнення. Своїми враженнями про життя після 24 лютого 2022 року ділиться і Дмитро Шуров. На початку і гадки не мав, що стане волонтером, буде виступати перед військовими та отримає державну нагороду. Це дуже несподівано, бо я якось завжди до нагород ставився дуже спокійно, тому що головна нагорода будь-якої людини – це резонанс і відгук від діяльності. Тобто завжди моя аудиторія піанобойська – це була для мене найвища нагорода. А зараз найвища нагорода – це розуміння і відчуття того, що моя музика приносить реальну користь. І в мене є можливість, знаходячись тут в Україні музикою, реально допомагати і емоційно, і фінансово нашій армії робити перемогу. Ось. Але так, це приємно, коли тебе визначають. Ось. Але, звісно, в першу чергу, це все ж таки символ того, що діяльність має результат. Ось. У мене, до речі, також є, я отримав в 22-му році також премію Юна за найбільшу кількість концертів зіграних на фронті для військових, за підтримку військових. Да. Mm-hmm. Тобто це премія музична. Mm-hmm. В мене є 3 юні статуетки за музику до того. Mm-hmm. Ось, а це в мене 4-та юна, якою люди просто визначили цю діяльність. Це теж дуже приємно і важливо, тому що зараз під час війни, звісно, це поганий час для творчості, для мене особисто. Я мало пишу пісень, але це хороший час для того, щоб розкрились люди, щоб підсвітились люди, щоб ми побачили, скільки крутих, живих людей в країні. І хочеться з ними взаємодіяти, тому це, звісно, приємно. Мені зараз трошки вже легше, ніж на початку. Тому що на початку я сів за кермо мого буса. У мене бус, який я придбав під час карантину, щоб зробити вантажне, щоб зробити студію на колесах і поїхати по світу записувати альбом. То на початку війни цей бус просто розвозив всі можливі неможливі вантажі зі мною за кермом. Ми там забирали на кордоні, запаковували країну там необхідними ліками, відвозили і броніки, все, що хочеш, відвозили. І звісно, тоді я думав, що в принципі це так і буде. І в якийсь момент я не міг навіть слухати музику, тому що відчував, що моє життя настільки змінилося і воно ніколи не буде таким, як раніше. Але потім саме от концерти для військових, зустрічі на полігонах, коли ти розумієш, що ми всі робимо одну справу, повернули бажання робити, бажання співати. І зараз я розумію, що кожен музикант український може робити дуже багато. І має це робити. Ось. Тому я думаю, що будуть і пісні, будуть і альбоми, і все буде. Тому що зупинятись не маємо права. Треба своє робити кожному. Культурним фронтом, музичним. Да. Тому що, звісно, без армії зараз країна не може, і ми спираємось на її плечі, але саме музиканти вносять сенси, вносять підтримку, роблять так, щоб коли я граю там навіть якісь там військові пісні, там, не знаю, з романтичних часів, вони повертаються до відчуття життя, згадують, за що ми воюємо, передають привіт своїм там дівчатам, мамам, і це дуже сильно їх підтримує. Ось, тому це класний, дуже важливий симбіоз музики і військових. Востаннє піанобой був у Сумах ще до повномасштабного вторгнення. Тоді його концерти збирали аншлаги, а від виступів на фестивалі «Схід-рок» у Тростянці шаленіли сотні його фанатів. Нині ж візит на Сумщину має зовсім інший зміст. Сьогодні я конкретно в Сумах для того, щоб внести музичну і енергетичну складову аукціон, який відбудеться сьогодні, метою якого зібрати кошти на прилади нічного бачення. Це правильно я сказав? Правильно, для сумського батальйона. Взагалі, я позавчора був у Харкові з візитом до 92-ї бригади,
І у всіх є якісь постійні запити. Це безкінечна абсолютно історія. Взагалі, основна зараз лінія моя, ну, наші всі гастролі закордонні ми направляємо на Такмет, тобто працюємо там з фондом «Птахи» Тати Кеплер, відбудовуємо дахи, перекидаємо на фронт аптечки. Ось. Але сьогодні класна нагода для того, щоб трошки допомогти розгледіти нашим військовим ворога, знищити його, щоб його тут не було на цій землі. І дуже сподіваюся, що це допоможе їм також врятувати життя, що є найголовнішим. Ось, тому сьогодні в Сумах робимо саме це. Ну і мені буде приємно також чисто емоційно підзарядити людей, тому що все ж таки музика – це теж потужна зброя. І піаніно, яке я привіз з собою, йому вже 20 років, воно його вже і заливало, і закидало, і засипало. Самі ввечері побачите. А воно дуже бойове, і я частинку всього цього, знаєте, досвіду теж сьогодні в Сумах буду радий людям передати. От. І думаю, що вони мені повернуть традицію своїми емоціями, тому що все побудовано на взаємодії. Я радий, що сьогодні піонебої Суми взаємодіють на користь класної справи. На Харківщині був разів 30. Скрізь ми постійно буваємо, ось, а в Сумах вперше, і дуже приємно нарешті поставити цю галочку теж, і тим більше зробити хорошу справу. Ну, в принципі, в житті бувають такі моменти, знаєте, приємні несподіванки, я вважаю. Ми зустрілись з паном Володимиром на зйомці передачі «Хоробрі серця». Да, де я співав пісню «Тримати своїх», а вони розповідали свої бойові історії. І на паркінгу вже виходили, я там щось якось піаніно загружав, вони проходять, каже: ми сумчани, приїжджайте. А я кажу, да, я постійно їжджу, у мене там 250 поїздок для військових, кажу, з задоволенням, ми знайшли дату. І ось ми орієнтовно, тут. Орієнтовно, так. Я вважаю, що це, ну, хороший, правильний символ зараз. Дуже різні українці з дуже різних сфер мають робити разом справи, в незалежності від обставин, від погоди, від дня, від тривоги, від всього. Ось, то я дуже сподіваюся, що ми сьогодні зберемо на ці нічники і все в нас вийде прекрасно. На благодійному аукціоні «Весна надії» Дмитро Шуров поповній долучився до допомоги. Він виставив свої речі на аукціон, які зробили свій внесок у загальні 350 тисяч гривень, зібрані за вечір. А зрештою порадував гостей заходу своїм хітом «Шампанські очі».